Добряче отримали по зубах біля Новоєгорівки. Тепер перегруповуються. Росіяни сповільнили наступ на Куп'янському напрямку, кажуть у східному угрупованні військ. Щодо забезпечення озброєнням, у супротивника вже спостерігаються проблеми. Дедалі частіше окупанти застосовують стару радянську техніку. Загалом досить непогано вони оснащені і на Лимано-Куп'янському напрямку. Там фіксуємо різні зразки озброєння, різні танки. Також там були знищені нещодавно такі танки, як і Т-90, і Сонцепьоки. Але поряд з тим фіксується вже момент, коли вони починають затикати дірки, використовують різні радянські зразки озброєння, такі як БМП-1, наприклад, або МТЛБ, яким уже по 60 і більше років, які вже мали бути давним-давно списані. Бачимо ще проблеми в них із особовим складом, тому що зараз вони використовують різних військовослужбовців, таких як і тилових підрозділів, і зв'язківців для штурмових атак. Проте ефективність їх говорить сама за себе, оскільки ці військовослужбовці взагалі не мають відповідного досвіду. Понад 30 бойових зіткнень відбулося впродовж доби на українському фронті. За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони продовжують відтісняти ворога на сході та півдні України, зокрема на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. На Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили 13 атак противника в районі Кліщівки Донецької області. Противник безуспішно намагався прорвати оборону Збройних сил України в районах Курдюмівки та Андріївки. За результатами ведення наступальних дій, сили оборони мають успіх в районі Кліщівки, витісняють противника із займаних позицій. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут минулої доби ворог здійснив 11 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районах Сєвірного Рівнопіля Донецької області та Новодарівки Запорізької області завершилися для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках сили оборони утримують ініціативу, тиснуть на ворога, проводять штурмові дії та відвоюють нашу землю. Росіяни посилили свою оборону навколо окупованого міста Токмак Запорізької області. Воно розташоване за 16 кілометрів від лінії фронту. Так загарбники готуються відбивати український наступ, йдеться у зведенні британської розвідки. Окупанти, ймовірно, розгортають додаткові блокпости, протитанкові їжаки і копають нові траншеї. Такі дії можуть означати, що загарбники бояться тактичного прориву ЗСУ. 530 окупантів знищили українські захисники минулої доби. Загалом від початку Великої війни наші воїни ліквідували 272 320 загарбників. Поменшало у росіян і техніки. 4 танки та стільки ж бойових броньованих машин перетворилося на купу металобрухту. Примусово замовкли 15 артилерійських та 2 реактивні системи залпового вогню. Поменшало в загарбників і засобів протиповітряної оборони на 2 одиниці. До цілей не долетіли 4 удари. Ударні дрони рашистів. Їх збили захисники українського неба. Автопарк загарбників теж порідшав. У суботу зупинилися ще 12 військових автівок та 5 машин спеціальної техніки ворога. Нічна бавовна на Росії. Вибух пролунав в Орловській області. Жителі в пабліках пишуть, що спочатку було чути звук дрону, а потім вибух. За словами місцевої так званої влади, безпілотник упав. Через це згорів резервуар із паливом на території нафтобази. Крім того, Міністерство вбивств Рефії заявило про нічну атаку безпілотників у Московській області. Нібито все, як завжди, позбивали, але в столичних аеропортах оголошували план «Кавьор». Крилаті ракети та ударні дрони запускав ворог по Україні вночі. Загалом, за даними повітряних сил, бомбити нашу державу летіли 16 смертоносних снарядів. Шахеди запускали з російського Приморського Ахтарська та мису Чауда, це окупований Крим. 10 ракет типу Х-101, Х-555 та Х-55 літаки стратегічної авіації випустили з авіабази «Енгельс». Основний напрямок удару – Одещина. Силам ППО вдалося збити 12 ворожих цілей. Всі дрони та 6 ракет. Решта російського залізяча влучили по території цивільного аграрного підприємства у Березівському районі. Загарбники пошкодили сільськогосподарські угіддя та зерносховище. Там працюють усі відповідні служби. Повітряне командування «Південь» тим часом показало, як збивали російські ракети.
4 ударних дрони знищили захисники неба на Миколаївщині. За даними очільника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, уламки ворожого безпілотника впали за межами населеного пункту. Там спалахнув вантажний автомобіль та зайнялася суха трава. Обидві пожежі рятувальники загасили, люди не постраждали. Одну з ракет, які росіяни запустили по Україні вночі, збили в небі над Дніпропетровщиною. Область обстрілювали також з артилерії. У Покровській громаді впали понад півдесятка ворожих снарядів. Люди цілі. Наслідки атак нині уточнюють. Негайно надати Україні атакамс. Листи з таким зверненням написали 4 сенатори-республіканці до президента США. Сенатори наголошують, що тактичні далекобійні ракети допоможуть українським військовим на фронті. Атакамси можуть бути до 300 кілометрів. Це дасть можливість знищувати ключові цілі на тимчасово окупованих територіях. Ця зброя збільшить успіх наступальних дій. Натомість затримка надання таких ракет, за словами сенаторів, підірве національні інтереси США та призведе до ескалації війни. Сполучені Штати та Данія проведуть спільні навчання у Балтійському морі. Вони розпочнуться уже завтра, 18 вересня. Їхнє головне завдання – навчитися захисту конвоїв. Під час тренувань використовуватимуть ракетну систему СМ-6. Вона здатна перехоплювати загрози з повітря, зокрема балістичні ракети. Водночас конструкція може знищити стаціонарні, наземні та рухомі морські цілі. Цими навчаннями Сполучені Штати прагнуть гарантувати безпеку своїм союзникам. Військові навчання із залученням танків та гелікоптерів провела Польща. Про це повідомили у війську польському. Під час тренувань Autumn Fire 23, що у перекладі «Осінній вогонь 23», відпрацювали оперативну взаємодію військ на полі бою. Навчання провели напередодні щорічного артилерійського шоу. Захід відкритий для публіки. На виставці представлять 70 одиниць військової техніки. Серед них «Абрамс», «Хаймарс», К-2 і нове польське озброєння. Північна Македонія висилає з країни ще 3 російських дипломатів. Це вже третє таке рішення країни від початку повномасштабного вторгнення. Міністерство закордонних справ не уточнило причин, лише зазначило, що рішення ухвалили через інформацію про те, що дії дипломатів суперечили Віденській конвенції про дипломатичні відносини. Загалом балканська країна вже випровадила 11 російських диппрацівників. Військовий літак розбився в Італії. Він брав участь у авіашоу, під час якого і сталася трагедія. Винищувач впав на автівки, в одній з яких була сім'я. 5-річна дівчинка загинула, її старший брат і батьки травмовані, зараз перебувають у лікарні. Пілот встиг катапультуватися, він теж зараз у лікарні. За його словами, катастрофа сталася через те, що у двигун потрапив птах. Нині триває розслідування авіатрощі.